множтеся і володійте землею, і обоє одне злучує з одним, бо ради того залишить чоловік батька і матір, і прилучиться до дружини своєї, і видобить одне тіло, і коло Бог злучив, людина нехай не розлучає, бо ти коло свого раба Авраама і Лоносари розкрив, чи не вірив батьків численних народів, ти дорогою Ісакові Ребекою плід їх благословив, ти злучив Якова з Рахілою, і від нього 12 патріархів явив, ти з'єднав Йосипа з Асенетою, і як плідні тороченні Єфрема Манасію дарував їм, ти злучив Захарію, і Єлисавету, і сини притечу причистого творождества показав, ти виростив плоті із корені Євсеєвого приснутів, і з неї воплотився і народився на спасіння роду людського. І через невимовний твій дар і велику доброту прийшов до Кани Галилейської, і там подружжя благословив, щоби показати, що з твоєї волі закони подружжя і діта родження з нього. Сам, Владико Пресвятий, прийми моління на зрабів твої, як там, так і тут, прийди невидим твоїм пришестям, і поблагослови це подружжя, і дай рабам твоїм, Іванові і Ірині, життя мирне, довгі літа, доброчесність, любов взаємну в союзі миру, рік довговічний в дітях утіху і нев'янучий вінець слави. Сподоби їх бачити дітей, дітей своїх, охорони ложі їх від небезпек і дай їм від роси небесної, з висоти від остатку земного, наповни їх доми пшеницею, вином і оливою і всяким добром, щоби вони подавали потребуючим. Дай водноразі їм, що з ними, все, чого вони просять на спасіння, бо ти єси Бог милости, і щедроти чоловіколюбі, тобі слави віддаємо, з безначальним твоїм Отцем, присвятим лаєм животворним твоїм духом нині повсякчас і на віки віки. Амінь. Господеві, помолімся. Господи, помилуй. Боже, святий, ти спорогу сотворив чоловіка, і ребра його создав жінку, дав йому помічницю відповідно до нього, бо так було угодно твоїй величності, щоби не самому бути чоловікові на землі. Самі нині, Владико, пошли руку твою, мій святого жилища твого з'єднає раба твої Івана і рабу твої Ірину, бо ти з'єднуєш жінку з мужем, з'єднай їх в однодумності, вінчай їх на любов, злучай їх в одне тіло і даруй їм потомство і радість у дітях, бо твоє є влада, твоє